30 серпня відбулося 16-те засідання виконкому Миронівської міської ради. О 9-й годині ранку долучилися до загальнонаціональної хвилини мовчання за загиблими внаслідок збройної агресії Російської Федерації проти України. Перед початком роботи виконкому обговорили наслідки негоди та найшвидшу їх ліквідацію. Про це у виступі Миронівського міського голови Віталія Савенка. Пройшло стихійне бідствіння в нас. Значить, епіцентр був його в Росаві. Розкрило школу на 80%, прийдеться міняти повністю. Розкрило клуб, теж прийдеться міняти повністю. Ну і там ряд хатів затронуло. І по Мироновці тут хатів ряд ще будуть люди обращати. Ми туди провели комісію ТТНС. Значить, написали протокол. На розгляд виконкому було винесено понад 40 питань, що стосувалися життєдіяльності громади. Ознайомив з порядком денним міський голова Віталій Савенко. Традиційно першими розглядалися фінансові питання. Про внесення змін до бюджету Миронівської територіальної громади на 2023 рік доповідала начальник управління фінансів Миронівської міської ради Наталія Музика. Пропонується внести наступні зміни до бюджету територіальної громади. За рахунок вільного залишку загального фонду, за рахунок вільного залишку спеціального фонду, за рахунок перевиконання дохідної частини загального фонду бюджету і за рахунок субвенції на особливі освітні потреби, такі будуть видатки. Значить, направляємо на міській раді. Найпростіше укриття Іванівка, треба влаштувати вихід, 105 тисяч гривень. Центр первинної медико-санітарної допомоги, матеріали для ремонтів, 15 тисяч гривень. Водолікарня, на капітальний ремонт, значить, тут буде за рахунок перерозподілу. З поточних видатків направляємо на капітальні видатки. Потім на програму перевезення. Збільшуються бюджетні призначення, автоперевезення, компенсація за перевезення пільгових категорій населення 800 тисяч гривень. На матеріальну допомогу по заявах за рахунок вільного залишку 200 тисяч гривень і за рахунок доходів 300 тисяч гривень. Всього на 500 тисяч гривень збільшуємо. Потім, на умовах співфінансування буде будуватися в нас будинок сімейного типу. Наша доля у цьому будівництві 4 мільйона гривень. Ми плануємо ці кошти по капітальному. Він переходить тобі в нашу власність. Да, да. Поки ще немає загальної вартості, а наша частка 4 мільйона. Ми ці кошти закладаємо. Потім на комунальному підприємстві «Комунальник» на капітальний ремонт покрівлі будинку 16, 750 тисяч гривень. Комунальному підприємству «Водоканал» на придбання дозволу на спецводокористування 95 тисяч 500 гривень. По цьому ж будинку сімейного типу на розроблення документації 20 тисяч гривень. Земельні питання. Карапиші комунгосп на придбання комунальної техніки, трактор, причіп, косарка 1 мільйон 845 тисяч гривень. По гуманітарному відділу. В зв'язку з змінами у системі харчування додатково вводяться ще 4 штатні одиниці кухарів, один сторож, видатки на заробітну плату з нарахуваннями 190 тисяч гривень, потім на забезпечення харчоблоків холодильниками, обладнанням 955 тисяч гривень. Потім у вхід укриття карапиші додатковий 90 тисяч гривень, диспаливо-генератори 45 тисяч гривень, по садочках влаштування тривожної кнопки по міських садочках 35 тисяч гривень, диспаливо-генератори по садочках 30 тисяч гривень, потім забезпечення комп'ютерною технікою технолога і бухгалтера 32 тисячі гривень. На програму шкільний автобус, в зв'язку з тим, що додаткові рейси по ліцей номер 1 дві зміни діти учаться плюс 160 тисяч гривень. Субвенція на особливі освітні потреби нам дають 105 тисяч гривень. По управлінню фінансів фінансова допомога збройним частинам, я не буду називати, дві в нас, по їхніх зверненнях. Одна 210 тисяч гривень, друга 700 тисяч гривень. І в зв'язку з тим, що стихійне лихо було, збільшуємо резервний фонд ще на 5 мільйонів гривень.
На виконкомі схвалено проєкт рішення Миронівської міської ради про затвердження звіту про виконання бюджету Миронівської міської територіальної громади за 6 місяців 2023 року. Доповідала начальник управління фінансів Наталія Музика. Доходи по загальному фонду міської територіальної громади у сумі 307 мільйонів 139 тисяч 547 гривень 99 копійок. Видатки по загальному фонду у сумі 262 мільйона 586 тисяч 224 гривні 99 копійок. Перевищення доходів над видатками у сумі 44 мільйони 553 тисячі 323 гривні. По спеціальному фонду бюджету доходи у сумі 5 мільйонів 949 тисяч 449 гривень 88 копійок. Видатки в сумі 12 мільйонів 298 тисяч 586 гривень 44 копійки. Перевищення видатків над доходами у сумі 6 мільйонів 299 тисяч 136 гривень 56 копійок. Фінансування проходило стабільно. Фінансували всі потреби, які надавали нам головні розпорядники. Вже в цьому кварталі, в другому кварталі вже у нас фінансувалися капітальні видатки. Значить, державне управління в нас в загальних видатках складає 7,5%, освіта 48%, охорона здоров'я 11,8%, соціальний захист 5,3%, культура 3,8%, фізична культура 1,3%, житлове господарство 7%, економічна діяльність 0,4%, інша діяльність 0,4%, міжбюджетні трансферти 14,5% у загальному обсязі. По заробітна плата в нас з нарахуваннями у загальній масі у всіх бюджетних установ складає 58,4%. Комунальні платежі в нас складають 7,1%. Ну, придбання товарів 3%, оплата послуг поточних 2%. Поточні трансферти органам державного управління і іншим комунальним установам 22%. Соціальний захист у нас складає 2,1%. Реверсу ми перерахували 36 млн 294 тисячі гривень. Це половина запланованої річної суми. На засіданні виконавчого комітету заслухано і затверджено звіти про виконання фінансового плану комунальних підприємств Миронівської міської ради за другий квартал 2023 року. Миронівка водоканал, комунальник село Центральне, Миронівка житло, лікарня відновного лікування, Миронівська опорна багатопрофільна лікарня, Миронівка тепло, Миронівка благоустрій, Карапищі комунгосп, Миронівський центр первинної медико-санітарної допомоги. Доповідала провідний спеціаліст відділу економічного розвитку та цивільного захисту Олена Лущай. Про договори на перевезення пасажирів автомобільним транспортом, строк дії яких закінчується у період дії воєнного стану в Україні, доповідав начальник відділу економічного розвитку і цивільного захисту населення Василь Петриченко. Необхідність розгляду даного питання виникла в зв'язку з тим, що до нас надійшли заяви про продовження договорів від перевізника ФОП «Маркс ОМ» і ФОП «Олеференко ВІ». Відповідно до внесених змін до постанови 1081 про затвердження порядку проведення конкурсу з перевезення пасажирів на автобусному маршруті загального користування із змінами, пункт 4 прим. 1, він говорить про те, що договір або дозвіл, строк дії якого закінчиться в період дії воєнного стану в Україні, вважається таким, дію якого продовжено на період дії воєнного стану та плюс один рік. Відповідно, договори цих перевізників закінчуються 4 вересня 2023 року. Але є нюанс в тому, що договори підписані між Миронівською районною державною адміністрацією і перевізником. Відповідно, ми двічі зверталися в Обухівську районну державну адміністрацію, щоб вони виступили стороною підписання додаткової угоди між вказаними перевізниками. Перший раз Обухівська райдержадміністрація переадресувала лист на обласну адміністрацію.
Обласна адміністрація надала відповідь, констатуючого факту, що навели норми закону, згідно яких це все скидається на місцеве самоврядування, і займайтеся. Ми другий раз направили лист на Обухівську районну військову адміністрацію вже з вказанням того, що не підписання ними тих додаткових угод тягне за собою те, що пільговики не зможуть на законних підставах отримувати пільгове перевезення, так звані талончики. І направили їм проекти договорів тройственного характеру, по якому вони передають нам право організатора перевезень. І вони підписали як передаванти, ми б переписали як отримувачі, а перевізник би підписав би як надавач послуги про те, що він буде здійснювати цю послугу в зазначений період. Отримали з Обухівської адміністрації опять відповідь, ту, що це на вашій тут території, розбирайтеся. Відповідно, для того, щоб не зупиняти пасажирські перевезення на території громади, було прийнято рішення про те, що ми вирішили вважати договори перевізника такими, дію яких продовжено на період дії воєнного стану в Україні і протягом одного року з дня припинення чи скасування. А саме для перевізника ФОП Маркс ОМ договір номер 5 від 4 вересня 2013 року по маршруту номер 3 залізничний вокзал місто Мироновка, П'ятирічка, плюс додаткова угода від 17.08.2018 номер 1. Такий самий договір номер 4 від 4 вересня 2013 року по маршруту залізничний вокзал місто Мироновка, Росава Хутір з додатковою угодою. Договір 3 від 4 вересня 2013 року по маршруту залізничний вокзал місто Мироновка, Юхни з додатковою угодою. Для перевізника ФОП Олефіренко ВІ. Договір номер 2 від 4 вересня 2013 року по маршруту залізничний вокзал місто Миронівка, Яхни з додатковою угодою. І договір номер 1 від 4 вересня 2013 року по маршруту залізничний вокзал місто Мироновка, Матвіївка з додатковою угодою. На виконкомі затверджено положення про порядок оплати та надання пільг за навчання у Миронівській школі мистецтв на 2023-2024 навчальний рік. Доповідав начальник відділу культури, молоді та спорту Миронівської міської ради Василь Андріуца. Про створення ради з питань внутрішньо переміщених осіб Миронівської міської територіальної громади та затвердження положення про неї доповідала начальник відділу соціального захисту населення Мар'яна Бесараб. Відповідно до постанови Кабінету міністрів від 4.08.2023 року номер 812 про затвердження типового положення про Раду з питань внутрішньо переміщених осіб, Закону України про місцеве самоврядування в Україні з метою забезпечення та захисту прав внутрішньо переміщених осіб, сприяння інтеграції внутрішньо переміщених осіб на території Миронівської територіальної громади та їх залучення до процесів прийняття рішень, пропонується утворити Раду з питань внутрішньо переміщених осіб Миронівської міської територіальної громади та затвердити положення про неї. Персональний склад Ради затвердити розпорядженням міського голови після проведення процедури відбору членів Ради відповідно до постанови Кабінету міністрів України від 4.08.2023 року номер 812. На засіданні виконкому по питаннях про взяття на квартирний облік та зняття з нього жителів нашої громади доповідала завідувач сектору житлово-комунального господарства, благоустрою та інфраструктури Наталія Ющишина. Про надання низки відповідних дозволів доповідала начальник відділу містобудування та архітектури Раїса Олійник. На засіданні було розглянуто ряд соціальних питань, а також питань, що стосуються захисту прав дітей, доповідала провідний спеціаліст Служби у справах дітей та сім'ї Вікторія Андрющенко. На виконкомі було погоджено проведення заходів у місті Миронівка. Це ілюзійне шоу для дітей та дорослих «Велике магічне шоу» та концерт співака Сергія Піскуна «Ти королева». Заслуховувалися питання щодо накладення адміністративних стягнень. Доповідала керуюча справами секретар виконавчого комітету Юлія Манжелій.
Детальніше з переліком прийнятих рішень можете ознайомитись на офіційному вебсайті Миронівської територіальної громади.